За 3 роки роботи інспекції з благоустрою незаконних МАФів у місті поменшало вдвічі. Відповідальні за цю сферу чиновники кажуть, наразі в Дніпрі є близько 2000 кіосків. Це проти 6000 станом на 2016 рік. Демонтувати довелося понад 1500 незаконно встановлених тимчасових споруд. Є підприємці, які узаконили свої МАФи. З комунальним підприємством уклали понад 1600 договорів. За рахунок надходжень від власників незаконних МАФів, комунальники відновили тротуар по вулиці Вернацького та на проспектах Яворницького, Поля та Пушкіна. Наступного року планують за ці гроші відновити чавунну огорожу на проспектах Яворницького та Пушкіна. Ми почали відновлювати територію міста, в частності, за це літо. Если вы обратили внимание, были отремонтированы достаточно большие площади тротуаров по центральному проспекту Яворницкого, были отремонтированы часть тротуаров на проспекте Поля, на Пушкина, на бывшей Дзержинского.